радянський рудимент десь залишався завжди в роботі. Цей рудимент називається статистичне благополуччя. Тобто, а що це? Це, по чому раніше завжди оцінювали ефективність роботи правоохоронних органів, керівництво правоохоронних органів. Не люди, а керівництво. Бо ті звіти ж, крім керівництва, ж ніхто ніколи не бачив. І якщо брати статистику, воно буде однакова одна галочка. Чи ми візьмемо просто посередника, який зробив закладку наркотиків, так, чи просто при одній передачі наркотиків, це буде одна цифра. І чи ми взяли всю абсолютну сітку, і проведена важка, величезна робота не одної людини, а сотні людей, до речі, в звіті це буде одне і те ж саме, розумієте? Тому от раніше то навіть ніхто не хотів тим займатися. Навіщо? Якщо можна за 15 хвилин зробити собі показник. Ну, нарешті ми ламаємо ці речі, цього більше не буде. Я своїм прокурорам сказала, мене взагалі не цікавить статистика, і я знаю, як оцінити вашу роботу, і мені потрібен реальний результат.